Всім привіт, канал Два слова, і сьогодні ми маємо найбільший огляд за весь час, а саме найбільша кількість позицій пива в одному відео за весь час. Ви одразу спитаєте, тут всього стоїть 7 позицій. Чому це найбільший огляд? Чому це так? Одразу кажу: це пивоварня Underwood, ви вже бачили це в назві пивоварня Underwood, і так, це буде найбільший огляд за рахунок того, що я вже це казав, і люди сказали, випускай. В січні місяці, 3 січня цього року я відзняв огляд на 8 позицій по Варні Андервуд. І потім я цей огляд закинув на флешку на SD-карту, який я ну, зазвичай не користуюсь. І я просто подумав, що я його видалив. Я його втратив, я такий, блін, відзняв класний огляд і все, тепер його немає. І от нещодавно я його знайшов. Я знайшов цей огляд, і я такий, і що робити? Огляд, якому вже півроку на 8 позицій Андервуду, там майже все класична лінійка. Думаю, що з цим робити. І хтось в коментарях дуже дякує цій людині. Написав, що така давай, ти зробиш так, що ти об'єднаєш. Ти зробиш і той огляд, і додаш нові позиції, які вийшли у Андервуда. І вийде величезний огляд на пивоварню Андервуд з міста Київ або села Нові Петрівці. Тому я вирішив так зробити: об'єднати два відео з різного часу про одну і ту ж саму пивоварню. Сьогодні у нас сім новинок. Відносно новинок. А там буде вісім сортів, які шість здається класичних і два уніка, або щось так. Як це буде все виглядати? Просто одне пиво тут буде, одне пиво там. І ось так буде переключатись цей огляд. Сьогодні в нас під час зйомки 25 травня перше відео знімалось 3 січня, ось ну майже дійсно півроку пройшло. І ось тут у нас представлені, ну майже. Всі новинки, які є. Те, що було на сайті Андервуда з новинок, я взяв. І плюс я вирішив, що а чому б ні? Хай буде у нас ще раз огляд на бланш від Андервуда. Тоді він себе гарно проявив в сліпій дегустації, але я хочу його зараз куштувати. Якраз літня пора року, скоро наближається. Тому подивитись, який він зараз буде, як він зараз себе проявить. І також тут багато цікавих сортів. Також і літніх є, і міцних, і імперські ста. От думаю, буде дуже цікаво, і плюс там ще вісім позицій. Ось. Так вони виглядають. Зараз ви побачите скріншот, щоб одразу розуміти, що вас очікує і там, і тут. Тому сьогодні буде ось такий а, назад в майбутнє. Ось такий випуск буде. Картинка буде то тут, то там. Починаємо. Почнемо ми саме з теперішнього часу, і це в нас буде новинка. Новинка Андервуда. Останнє пиво, яке в них вийшло: це Вайс». Ягідний 4,5% алкоголю, і це не просто Белінервайс, це колаборація Гудвайна та Андервуда. А саме у як я розумію, у Гудвайна з'являється нове новий простір. Називається він спін. І зараз Гудвайн це не реклама. Якщо що, зараз Гудвайн робить колаборації з різними поварнями, Я бачив вже з Рібрю була колаборація. Ось у нас є з Андервудом. В кулуарах я чув, що є колаборація з шо. Що ми тут маємо? 4,5% алкоголю. що в нас по складу. Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод. Пюре вишні, пюре ожини, пюре малини, хміль, дріжджі, лактобактерії. Прекрасно. Ось це може бути дійсно гарним літнім напоєм. І ну, обкладенка цей кольор мені подобається. Ягідно дуже. Вишня, якась чорно-смородна, при тому, що тут її немає, так? Малина, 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 вибачте. Так, компотиком несе. Несе в плані, в гарному плані. Ось Дійсно, ароматика компоту. Приємно. Але як на мене, саме для берлінера засолодко. Ось чомусь я очікував більшої кислинки, більшої кислоти. Ось цієї. Але я так кожен раз кажу в будь-якому відео, що мені завжди хочеться, щоб більш кисло було. Але тут, трошки як на мене, трошки як на мене, засолодко. Кислинка є, ягідність, є ось цей компотик, Він також присутній, все смачно, все класно. Але от хотілося би саме мені трошки більше кислинки, хоча я розумію, що наші люди полюбляють солодке. Я поставлю цьому пиву 4 бали. Це мені подобається. Якщо б було більше кислинка, я б поставив ще більшу оцінку. Давайте подивимось, що сказали люди. О! Е, для мене це дійсно дивно, але в, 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 в антапті зараз нуль чекінів. Жодна. А, ні, Лош, то. от, блін, 13 чекінів тут є, але чогось загалом тут не підтягнулися ці цифри. 13 чекінів. Тому загальну оцінку не можна сказати. 4,5 бачу, 4, 4,25, 3,5, 3,75, 4. 4, 2,25. Отак. От. Хтось навіть таку оцінку. Найперший чекін був. 2,25 25 запис, з написом Понтове пиво. Не скажу, що понтове пиво, просто ось такий сорт. Мені норм. Ось на літо в холодильнику одну мати. Чому б ні? Чому б ні, тому раджу скуштувати, якщо вам імпонує такий стиль пива. Початок був непоганий, тому далі у нас буде Київ лагер. Що, Хелес, Київ Лагер. Ціна його 60 гривень. Тут 5% алкоголю, і оцінка Антап 3,38. Ну така доволі низенька. Хоча ну ми всі знаємо, як у нас люди полюбляють виставляти оцінки в антапті. Якщо це звичайний Хелес, він ніколи не отримує 4, -4 середню оцінку 100%. А щось цікавого. Ви можете подивитись дуже цікаве, прикольне відео, як представник поварні Павло, він читає оцінки, які, читає оцінки та коментарі, які люди залишали саме про пиво цієї броварні в Антапті. Це на сторінці. На каналі Біргічки переходьте дуже класний контент. Ну прям цікаве відео. Цікаве відео, і можете одразу познайомитись з людиною, яка представляє поварню, як поварня відноситься до відгуків людей. Це прикольно, мені сподобалось. Так яка в нас буде тут кружечка? Кружечка, я вирішив, що под таке пиво. Я хочу, в мене з'явилася ось така от кружечка Миколинецького бровара. Зараз, мабуть, вперше у всесвіті зійшовся Андервуд та Миколинецький бровар, так близько один до одного. Я вирішив таку класичну німецьку пивну кружку використати для класичного німецького сорту пива. Але да, сенсу в неї наливати потрошки, звісно, немає, але ну, для антиражу хай буде. Блін, тяжола собака. Свіжий, солодкавий, такий лед квітучий, приємний, е, пивний аромат. Ну, Він чистий, є приємна хмільова гірчинка, є трошки нотки квітучості. 60 гривень за 0,3 гарного Хелеса. Є також в 0,5, здається, в об'ємі, а може й нема. Ну, здається, в якийсь набір він входив. Коротше, як на мене, це ось доволі-доволі непоганий представник, який може потягатись умовно з ну, я не знаю, з Андексом, з Айнгером, з Паулайнером, з класичним будь-яким німецьким Хелем. І мені було б цікаво, до речі, провести таку сліпу дегустацію, а щоб ні, наші хелеси, та класика німецька в сліпу. Ну, це як завжди, у мене ж на сліпі дегустації. Це мені безумовно подобається. Ось прям дуже подобається це те легке, приємне літнє пиво, яке підійде все ж таки в будь-яку пору року. Не потрібно зациклюватись, як я це робив в зимовому пиві, в огляді, що зимове пиво це тільки там якесь міцне, насичене, темне. Таке також можна вживати, і воно може доповнювати всю цю картину. Коротше, я йому зараз ставлю. Ну, ось саме зараз взимку, у нас яке число сьогодні? Низький заряд. А 3 січня. 3 січня я йому ставлю спокійно, приємно 4.25, Ось От зараз залітає на ура дуже смачне класичне пиво. А от після лагерю ми можемо скуштувати інший класичний сорт це в нас Форест Бланш. Як на мене, це один з топів українського поваріння в плані бланшів. Але на той момент, тому що я його пив три рази в житті. Ось дійсно, три рази в житті. Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, вільсяні пласівці, хміль, дріжджі, коріандр, цедра, бальсина, 4,6% алкоголю, гіркота 15, щільність 12. Після великої кількості оглядів на пшеничне пиво німецьке, я дійсно повернувся до пшеничок. Я от дійсно почав часто собі брати саме вайценовій вайсбіри. Бланші зараз не так часто беру, але в цілому, що ось коли ти багато скуштуєш. То все ж таки ти розумієш, що, блін, а це прикольний стиль. Це не той стиль, який можна брати там, раз на три місяці, можна його брати раз на три дні. І от зараз я часто беру німців, коли по знижці там Францисканер 60 гривень, чому б ні не взяти. І ось цьому я рад, тому що через огляди я познайомився дійсно з прикольним стилем, який можна вживати в теплу пору року. Так, ну тут еталонний колір для бланша, чесно, еталонний. Ось прям він такий. Е... Світло-жовто-білий. Ось так я про нього навіть скажу. І подивіться на цей келих. Ось подивіться на цей келих. Всім же подобається, так? Я сподіваюся. Дуже цитрусова ароматика йде. І трошки нагадує навіть якийсь кроненбург. І якщо не порівнювати один к одному, просто то, що в згадках. У смаку солодкувато, легко, трав'янисто, коріандр відчутний. лимонадності нема. До речі, мені смак набагато більше подобається, ніж аромат. Цей випадок доволі-доволі, доволі свіже, літнє, гарне пиво. Я цьому пиву буду ставити також 4 бали, тому що це. Ні, давайте 375, тому що в ароманці, мені здається, все ж таки він дійсно мені чогось нагадує ось цю лимонадну історію кроємбург-бланш. А у смаку це питко, це приємно, це я можу знову ж таки порадити випити в. Спеку. Оцінка антапту від людей 370. Ну, бачите, комусь подобається, комусь ні. Мені імпонує саме така варіація бланшу. Тому ось від мене 4 бали. Ну, це просто літньо свіжо, класично, не супер вау неймовірно, але це дійсно та історія, яку я хочу бачити в бланші. При тому, що в фіналі він зайняв мене там навіть не топ-5, як мені здається, в фінальній сліпій дегустації саме бланші. Але пиво смачне. Йдемо далі. Український томатний Гозе. Ось, Гозе юкреніан томато. Цей дизайн мені вже менше подобається, тому що він такий, знаєте, більш б'ючий в лоба тобі. Ну, прям помідорки, помідорки. Там щось якась абстракція або мінімалізм. Але це ну, в цілому дизайн-топчик по пивоварні. Так, 4,1% алкоголю. Там я забув склад прочитати. Давайте. А, що з плюсів у цієї пивоварні? Вони великі, молодці, тому що. Багатьом людям може бути цікаво, який саме був солод, який саме був хміль, що також туди ще додавали, саме назви і солоду, і хмелю, все вказується. Це дуже топово, це дуже класно. Це ну, такий здоровий підхід, мені це подобається. Так, дуже не подобається, що тут написано настільки тяжко прочитати склад. От я похвалив за те, що окремо виділено. Хмель, солод, які тут приміняються, і далі просто набір тексту. Це знаєте, як раніше, а може і зараз по радіо, була така бігуща строка, але голосом. Дуже швидко щось незрозуміло сказало. Ось тут просто насовано, незручно читати. Так, вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, томатна паста, томатний сік, сіль, коріандр, хміль, перець, чилі, дріжджі, лак та бактерії. Поварня заявляє, що це якраз пиво. Томатне, в якому залишається смак пива, вони на це наголошують, що не потрібно там шукати умовно, то що ми можемо знайти у Вольти, там де перенасичення тебе прям помідори у роті плавають. Ні, що тут все ж таки пиво з томатами. А не томатний сік з пивом. Давайте перевіримо, тому що ну, цікаво. О, ну тут, до речі, ось. Як вони і заявляли, як ви бачите, що колір тут все ж таки не червоний, тут все ж таки пивний стандартний колір, і якщо б мені це пиво подали, я б сказав, що ну, якась, якийсь, може це навіть бланчик, я б сказав. Цікаво. Ось, ну да, люди, які звикли до насичених червоних томаток, вони, мабуть, це бачать, і такі, що? По-перше, коріандр. Не томат навіть. По-перше, коріандр, А далі вже мікс лечо та томату. І легесенько відчувається пиво. Цікавенько. Знаєте, я йому плюсану. За рахунок чого? За рахунок того, що це дійсно все ж таки більше схоже на чистий гозе, ніж на. Томатний суперсмузі, віп, делюкс, е євроремонт е Саургозе, ось я так це скажу. Тут з якої сторони подивитись, якщо не читати опис, як його поварня подає, в мене також би були питання. Тут, слава Богу, я подивився відозбір Бергічки і зрозумів, що а, отак, от значить, воно має бути. Окей, якщо ви так його позиціонуєте, то тоді я по-іншому маю його сприймати, тому що це ваше бачення. Якщо б я цього не подивився, або ну, може на сайті також це написано. Я б здивувався і задав би багато питань в плані того, що ну, а як же, щось просто, дуже тут ітамат не виділяється. А ось в такому складі мені це, це більше подобається, тому що це Це ідеально б зайшло на похмільне. Ось чесно, це похмільне, класне пиво, свіжість літня така. 4,25. Точно він воно отримує. Блін, я просто був налаштований погано. А тут навпаки, тому що через те, що я саме полюбляю гози. Молодці, молодці. Прикольно, прикольно, я здивований. Далі в нас іде кисле пиво. Мабуть, спочатку потрібно було брати кисле, а потім солоне. А може і навпаки. Коротше, це в нас апрікот сорбе, а кислий ель, 5,4% алкоголю. Склад у нас тут вода підготовлена, шміни, солод, пшеничний солод, солод, пюре, абрикоса, лактоза, хміль, дріжджі, лактобактерії. 5-4 алкоголю, гіркота 20 щільність 14. Початкова була. Обкладинка мене надсилає до робіт Жана Мішеля Баскія. Не знаю, чи це вкладувалось, чи ні. Я ці слова вже казав. Я робив більше року тому огляд в Тікток на нього. Тоді мені не прям на вау зайшло, чесно. І тому зараз мені цікаво переспробувати. 3,63 оцінка три Знову для Саура в Антапті українському це малувато. І ціна 71 гривня також для Саура. 71, Ну, я думаю, плюс-мінус на рівні. Ну, аромат персиково-абрикосовий. Ну, аромат більше на джем схожий, знаєте. Тобто, може, дійсно якийсь абрикосовий джем, абрикосово-персиковий. Ну, це просто не моє пиво. Я так скажу. Ось саме абрикосовий кисляк це не моє. Він мені на посмаку залишає, знаєте. Трошки такі парфюмні нотки, ось такі нотки аромки. Ось саме на посмаку. На копку нормально прикольно, подобається. На посмаку трошки парфюмності залишається. Це питко, я б хотів, щоб це було ще більш кисло, але це вже, ну, знаєте, справа смаків. Чи нормально це зроблено в рамках стилю, не мені судити, це. Як на мене, трошки парфюмно. І недостатньо кисло. Ну, ні, мені не подобається ось цей посмак. Він дійсно якийсь ось такий навязливо парфюмно помадковий якийсь ось щось для мене не зрозуміло. тому я його повторно точно не куплю. Порадити, як я завжди кажу, порадити можу. Ви можете взяти, познайомитись, класти свою думку. Може, це ваше. Саурів, ну, не знаю, я абрикосових може і не куштував, може щось куштував, чесно. Я ось чекіну вантап не роблю і тому складно відслідкувати історію вживання в цілому пива. Я йому поставлю три з половиною, тому що ну не моє, не моя реалізація. Абрикос в пиві, мабуть, може, не моє. Коротше, тому йдемо далі. Ось не знаю. Чергове пиво в нас йде. Це в нас. Дуже цікавий такий градієнтний дизайн. Я знову кажу про дизайн. Я постійно буду казати про дизайн, тому що мені це дійсно неймовірно подобається. Це в нас Sour Milkshake IPA Yucatan Yucatan Gold. 4,7% алкоголю, що ми тут маємо? Вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, пюре маракуї, пюре гуави, цедра апельсина, лактоза, хміль, дріжджі. Маракую в пиві. Я не дуже полюбляю, на жаль. А може, к щастю. Гіркота 25, щільність 16. Sour... Мілкшейк IPA, я я не знаю, може взагалі ніколи й не пив. Саме щоб було поєднання всіх цих трьох слів. А, ну, знов, Це чисто особиста моя думка, особисто мій смак, ось ця маракуя мене вже чесно дістала в пиві. Ось як і манго, так і маракуя, Вони дійсно ось це поєднання. Тут манго немає, тут чисто маракує, але все ж таки, ось для мене це трошки вже заєжена тема. Так, це ароматика тропічна, романтика, така мультифруктова. Ось так. Але, ну блін, не знаю. Мені, мене це не вводить прям в вау-ефект, але це моя проблема, тому що у всіх людей свої смаки. Кажу чесно, не моє. А балансувати ось і гірщинку від IPA, і вершковість від мілкшейка, і кислість ось цю. дуже складно. І тому ось цей баланс, він в цілому ось це все поєднання, воно ну, не прям не прям лягає на мене. Мені це прям, може, одне з найгірших, що я пив у Андервуда. Щось таке, воно питке так, але воно і, і намагається і туди рванути, і туди рванути, і сюди, і ось тягне кожен на себе ковдру, і в підсумку кожен залишається без нічого. Тропічно, кисловато. Десь там терко гірку, гіркувато. Таке, мені не подобається. 3,25 на більше. Тим, хто полюбляє мультифруктову історію, може зайде. Мені мінімально, чесно, мінімально не знаю. Мені одразу цікаво, що пишуть люди. Може дійсно, ну я, я чогось не розумію, я чогось не знаю 100%. але все ж таки, ну, історія взагалі не моя. Оцінка на тап 4,09. Все, куди? Все закінчую кар'єру, тому що дійсно ніхрена не розумію в пиві. 4,09 від людей. Не знаю, історія взагалі не моя. Ось взагалі не моя. А далі, ну як без цього, як без пива з додаванням манго в моєму огляді. Тому що це прям вже ну хронологічно. У нас завжди десь прослідковується пиво зі смаком. Манго в. В майже всіх відосах, чесно, це або маракує, або манго, або манго маракує. Десь все прослідковується, але саме ось це пиво я багато разів е, радив, як дуже гарне пиво з додаванням манго, пиво зі смаком манго, при тому, що я останній раз його пив, може роки-два тому так. 5,5 алкоголю, 3,80 оцінка антапт, 82 гривні. На сайті по це пиво коштує 5,5 алкоголю, IBU 30, щільність 16. Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, лактозові всяні пластівці, пюре, манго, хміль, дріжджі. Ось такий у нас склад. Ну такий мутнячок, сонечко, таке дуже приємне. Літня така картина. Ось до речі, те, що я казав, що взимку таке пиво також можна скуштувати, коли ти вже забуваєш про вітаміни. Про ось цю тропічність, яскравість. І щоб, дивлячись за вікно, коли знаєте, це не сніг, це там грязь і так далі, ви ось це скуштуєте і такі, о, приємно, тепло, літньо. А може й ні, давайте скуштуємо. Ну тут без питань взагалі. Тут без питань взагалі в тому плані, що дуже-дуже приємно відіграють нотки манго. Ось прямо, прямо тропічність, прямо кислинка така. Все гарно, все гарно. Так? Да, це да. От зараз, розумію, що не просто так я його радив, саме як варіацію мангового пива. Тому що тут воно все ж таки залишається пивом, тут все ж таки ще присутні, присутня гірчинка, приємна, хмільова на посмаку. Є легенька терпкість. Манговість на посмаку не залишається. На посмаку саме відіграє хміль. Ну, Хоча, скажу чесно, в ароматиці манго набагато більше, ніж у смаку. Далі все ж таки йде. А я от не знаю, послідовність смаків, яка йде. Ну да, манго він тут все ж таки віддає трошки тропічності і трошки кислинки, але ось, може, це і є той самий баланс, я точно вам не скажу. Після смак подобається Ось ця гірчинка, вона прям дуже приємна, тому що це в будь-якому разі це IPA, це не манго-мілкшейк-сауерель, Ні. Тут все ж таки на першому плані, в плані ну, стосовно виразності, саме йде і гіркота, не кислість, не тропічність. Не знаю, мені подобається. Я йому поставлю, мені подобається, але не в тому плані, що я б це брав знову. Я це в собі в голові просто фіксую, що ось такий манго Milkshake Кайпій існує, і якщо людина хоче щось скуштувати з манго, то я можу порадити сам для себе. Це не моя стилістика в плані знову ж таки реалізації якихось фруктів в пиві. Або може, просто вже набридло, тому що дуже-дуже часто це зустрічається. Тому я цьому пиву поставлю четвірочку, але ось примітки того, що я його можу порадити, але я знову ж таки його не візьму. Далі ми заходимо на сторону IPA. І далі ми маємо соловей Solo Way – це лінійка пива Underwood'а по типу Way або е, одиночний шлях, якщо так перекладати. Це в нас IPA. Що ми тут маємо? 5,5 алкоголю, гіркота 50 щільність, 12, вода, ячміни, солод, хміль, дріжджі. Моутері uh, чи моутере, не знаю, вибачаюсь одразу за свою англійську. Це в нас uh, хміль. Це новозеландський хміль. Він надає пиво аромат свіжо покошеної трави, цитрусів та трохи смолистості. Також можна відчути солодкі фрукти та виноград. Прикольно. Прикольно. Сил-хоп, сингл хоп називається ця штука, коли один хміль використовується. Трав'янисто, свіжо, трошки цитрусово. Що ще мені тут відчувається? Дуже приємне. Ой, не впізнаю, щось може ананас. Може якийсь дійсно ананас тут ще відчутний мені. У смаку з мінусів одразу це мені парфюмність. Мильність. Ось мильність навіть. А, знову очікував більшого. Ось чомусь. Та сторона, яка була відзнята півроку тому, вона набагато позитивніша, ніж ця вже виходить. Хоча тут два сподобалось, один не сподобався, другий зараз так собі літає. Блін. Вона не гірка, вона питка, вона свіжа, приємна, але мені трошки не вистачає точніше, трошки не подобається ось ця мильність. Воно дуже легке. Ось єдиний його плюс, ну не єдиний, але в цьому плюс цього пива, то що воно дуже легке. прямо ось воно мені навіть нагадує, знаєте, як ти п'єш звичайний такий хрусткий, гарний лагер. Ось також дуже, дуже, дуже питко, смачно залітає, але от трошки цієї мильності прибрати. На мою думку, було б набагато смачніше. Я не скажу, що це погано, прям погано, все ж таки, ні. Не скажу, що це з найгірших, що сьогодні було, ні. 100% ні. Це не погано, але ось я його, знаєте, коли бачу, я бачу це пиво саме на фестивалі. Ось на фестивалі, коли. Багато багато різних сортів пива, і там ось ці смузі-пейстрі-ля. Ось ці всі історії, щось супер насичене, і ти хочеш перебити з чим. Коли тобі вже набридло пити щось дуже насичене, дуже інтенсивне, дуже таке набридливе, ти такий: о, зараз піду, візьму ось цього пива. Трошки вип'ю, переб'ю, воно не пусте, воно має свій смак. Може, комусь воно, як мені, буде трошки мильним. Але все ж таки воно очистить рецептори, тому що воно не суперінтенсивне, питке, легке, літнє пиво. Ось зараз я його описав, що сам хочу його знову ж таки купити. Коротше, ладно, я ставлю 3,75, тому що я розумію, коли я можу це пиво випити. Я візуалізую собі ситуацію, коли б я його взяв і випив. Загальної оцінки немає, тому що це нове пиво. Тут всього 18 чекінів. Я от прямо дійсно з.

Сходяться. Ось плюс-мінус думки схожі, то що приблизно 375 оцінка. Не знаю. Дизайн-топчик, я це купляв просто якщо б побачив. А от потім, потім, ну на вечір я б не взяв. Це ось таке перехідний етап. От в барі, в барі також можу взяв. Не тільки на фестивалі, може десь в барі. Також я там попив ось цих приколів sour pastry smoothie. смузі. Ах, ні, не попив би Нью-інглендів якихось випив. Я такі, типа, треба обнулітися. Ось це взяв, випив, все окей, хорошо, Ідемо далі. Щось шукати цікаве. Отак, от тому дійсно, ідемо далі. Далі йдемо у Мейнстрім. Те, що було дуже популярно mm. в 23-му році. Ну, я знаю, що у них це раніше з'явилося, але в цілому, один з найпопулярніших векторів стилів пива в Україні, саме в виробництві, це New England IPA, Амнезія Хейс, 5,5% алкоголю. Ну доволі така легенька. Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, хміль дріжджі. Гіркота 42, 13,5 початкова щільність, хмельний, альдорадо, цитра та поляріс у нас використовувалися. Цей дизайн мені не імпонує, цей дизайн мені не дуже подобається. Тут у нас написано хейзі, охмелений, соковитий та тропічний. На кожній банці у них пишеться по типу топ-4 асоціації з цим пивом. Оцінка атаб 370. Знову ж таки, для наших хайзяків нью інглендів це замало. І ціна 82 гривні це не замало. Це нормальна ціна. Точніше, це не забагато, це нормальна ціна. Такий мутнячок з хлопушками, так. Але як нам, як нам вже сказали, то тут зазначається, то, що воно не фільтроване, не постеризоване, тому, ну, які претензії? У мене немає претензій, для мене по типу, осад в пиві це норм тема. Ну, до речі, тут, знаєте, ось тут мені хміль віддав більше манго, ніж пюре манго в мілкшейкі. Ось чесно. Тут мені більш так інтенсивно дається ось це манго маракуя від хмелю. Хоча, ви знаєте, дивлячись на це пиво, ось так зверху, я розумію, що мені окей, мені дійсно нормально, мені. це... М -м. Давайте спочатку про саме пиво. До речі, доволі питко. Трошки сухо, це мені подобається. Ви знаєте, якийсь компліментарний огляд виходить. Але зараз трошки більше скажу про інші сорти, які ми зараз не будемо оглядати, тому що в мене там були питання. Питко, сухувато, тропічно, не набридливо ось це плюс, тому що іноді. Нюінгланди, вони все ж таки зазвичай чересчур таки, такі щільні, і іноді, знаєте, вони такі затхлі. Ось хміль іноді переграє, особливо коли там. Ой, ну не буду <плес> до подробиць. Хоча, може, трошки водянисто. Трошки може водянисто, хотілося б більше саме насиченості, відданості смаку, ось цією сухостю, трошечки більше, так, все ж таки, тому що швидко він забувається. І якщо ми порівнюємо з якимись від... одразу в голову йде Тенмен, одразу в голову йде само собою Ребрю. Але у Ребрю я вже запутався, яка... який нью інгленд це новий, чи це старий, чи вже такий був, чи вже не було. Дуже-дуже все схоже, тому що ну, основна лінійка це Нью-Інгленди. Не знаю, трошки мені не вистачає саме насиченості смаку. Але про Осад, що я скажу? Мені, як людині, яка ну, періодично все ж таки купляє. Наше крафтове пиво. Я розумію це. А ось людина, яка знайомиться з пивом, то вона може подивитись отак в келих і сказати, а я не хочу це допивати. Ось може бути і така думка, може такий бути зворотній зв'язок від споживача. Тому, ну, якщо хтось з пивоварні дивиться, то ось зараз я на, ну, навіть фотку прикладу, що. Виглядає це не дуже при тому, що ми розуміємо, чому. Ну, чисто естетично так, воно прям прям так собі. Тому це саме для тих людей, які тільки знайомляться умовно з крафтом, з крафтовим пивом, вони можуть купити цю баночку і це їх ну так, буде відлякувати, тому що особисто знаю таких людей, які кажуть, що осад в пиві це ну, по типу естетично викликає у людини дискомфорт. Мені окей, мені норм. Що, я б сюди додав трошки-трошки все ж таки насиченості. Смаку ось трошки хотілося б його більше. Я його хвалю-хвалю, але все ж таки поставлю 3,5 бали. Так що непогано, але є питання, я сам в них не можу розібратись. Далі йде в нас IPA класичний, класичний сорт. Так він називається American IPA IPA. Ось все, American IPA IP без якоїсь особливої назви, по дизайну плюси. 6% алкоголю, цитра Каскатель Дерада Поляріс, і ми ці всі чотири хмелі зустрічали в Нью-Інгленді, до речі, ось, ідентично. Так, що можемо про нього сказати? Вода підготовлена, ячміни, солод, хміль дріжджі, все, тут більше нічого такого немає. І у нас по антапту 3,81-73 гривні воно коштує. Так, що вони тут заявляють? Охмелено, хрустко, сухо, тропічно. Дай Бог. Ну в ароманці не скажу, що це мені подобається, тому що я чогось тут відчуваю якісь карамельні нотки. Землянисто-карамельні. Я куштував, також був у мене в замовленні тоді WPA. Я його просто взяв. Це було потужно непогано. Ось я так скажу. Ось прям. Я чесно ним доганявся в той день. Я його відкрив, думаю, та, там підвісі алкоголю, щось таке, потужне, непогане. Можна пити, прям WPA дуже непогано. Тут мені. ну, землянисто карамельні нотки. Чого так? На смаку я б хотів би більш сухого, чесно, щоб більш сухе воно було. Але на 6 алкоголю воно дуже приємно питке. Гірчинка також, ну, я полюбляю дуже гірке пиво, вона також помірна, вона приємна, вона не, від, не буде відлякувати нову людину, яка знайомиться з цим сортом. Ні, як для 6 алкоголю. Це доволі доволі непогано. Я все ж таки тут більше знаходжу хвої, ніж цитрусів, землі та хвої. В ароматі це ще карамелька була. Не знаю як, чому. Але це питко. Ось таке пиво, я пиву по 0,5, чесно. Четвірочка, тому що в мене вже дійсно покращився настрій, в тому плані, що я очікував набагато гіршого результату. А виявилось, що це доволі-доволі непоганий мас-маркетовий крафт, який може в. Саме в цих категоріях позмагатись спокійно там з конкурентами, які там само стоять. Ті ж правда варвар. Чому б ні? Тепер ми заходимо на міцне пиво, у нас там буде трошки менш міцне, але давайте почнемо з ягідного. Це у нас називається Raspberry Kick. Малиновий удар Imperial Sour L, 8,3% алкоголю, це вже доволі міцна історія. Що в нас тут є? Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, пюре малиних, хміль, дріжджі, лактобактерії. бактерії. Початкова щільність 20, гіркота 15. Я чесно, міцні сауери дуже рідко п'ю, хоча ось нещодавно на фесті в Дніпрі я пив. Здається, також малиновий чи якийсь ягідний сауер 7% алкоголю. Мені дуже зайшло, але. Воно завжди дуже питке і потім нас доганяє. І отак, от, от падзатильник вам такий дає, що все, от торба, торба. Я потім ну, додому приїхав. Ну ніякий. Тому ось цю історію мені зараз дійсно цікаво випити. Малина в пиві мені імпонує. Ось дійсно імпонує. Ароматика схожа на перше пиво. Це дійсно такий ядний компотік. Але тут прям інтенсивна малина йде. Так, ароматика мені подобається, ароматика літня, але літня, і я розумію, що 8,3%. І то, що потім може статись після цього пива, якщо його баночку випити, і я думаю, ой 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 а коли ти аромат відчуваєш, ти такий, блін, от зараз просто так: оп-оп-оп, і все. Тому ай, цікаво. Максимально двоякі відчуття. Перший ковток одразу алкоголь. Алкоголь одразу такий прям привіт. Алкоголь прям здоровається з тобою. І потім ось це: ось дійсно ось ця тема: що малина, ось це а, варення, яке залишилось, залили водою гарячою, і ось цей смак. Це дійсно ось чай з малиною, алкогольний, холодний. Якось так. Це, ось Бачите, це викликає емоції, це цікаво, але все ж таки трошки алкогольно. Але в плані малини мені це дуже подобається. Так, ти його швидко не вип'єш. Ось по романсу, як я вже казав. Ти чуєш такий, блін, щось свіже, класне, оп-оп-оп. Ні, так не вийде, тому що після першого оп ти такий, ага, гріє, сосуди розширяються, все таке інтенсивне алкогольне, вже інша думка, в тебе складається одразу. Ну, мені більше подобається, ніж ні. А, знову ж таки, кислинки я тут не відчуваю, що заявляється, як сауер, кислинки я не чую, на жаль, але ось ця вся малинова тематика, вона тут є, вона мені імпонує. А, блін, тут знаєте, між 3,75 та 4. 3,61, Настільки низька. Бачите, коли людям всім подобається ось цей юкатан, то мені не подобається. А коли я такий блін, прикольно. Люди кажуть, ні, хрень. Як це працює? Ну що настільки у всіх різні смаки? Не, я просто думав, що не настільки прям сильно. Більшість людей пише, що це просто дуже алкогольно, і дійсно алкоголь випирає. І через це такі низькі оцінки за рахунок того, що немає цієї округлості, немає балансу і виривається алкоголь. І ось саме воно Imperial Sour Ale, чисто із алкоголю, а не через те, що це дуже кисло. Ну Imperial — це ж по типу подвійно-потрійно мається на увазі. Але виробник вже написав в описі, що це дійсно домінуюче алкогольне пиво. Мені норм, от е, зараз, ось так скажу, зараз мені норм, мені відносно сподобалось. Я б це може навіть другий раз купив спокійно. да. Ідемо далі до міцного пива. І у нас тут 7% алкоголю. Це не просто Underwood, це Underwood в колаборації з Бірмайстром. Бірмайстер це власне крафтова пивоварня з сільпо. У мене був огляд на. Пиво від цієї власної поверні сільпо, там було пиво за тисячу гривень. І також зустрічалась також колаборація в позаминулому або позапозаминулому відео про український крафт. Та була колаборація Бірмайстра та Шо. Що ми маємо? 7% алкоголю, 35 гіркота, щільність 16, вода підготовлена, шміни, солод, хміль, дріжджі. Це в нас що? Це в нас бок. В боках я не розуміюсь, багато чого не можу сказати, чесно. Зараз будемо просто куштувати, сказати свою думку. Медовий, трошки дюшесний аромат, ось так скажу. Алкогольно, але при цьому питко, нічого видатного, приємно. Ось мені цікаво, чому саме такий стиль був обраний серед пивоварнями, Що давайте ми для сільпо зваримо ось саме такий стиль і поставимо на полиці. Це в тебе не викликає якогось захвату, але це просто непогане, міцне пиво. Мені навіть якісь нотки блонду тут згадуються. Якщо б мені всліпу надали, я б може і сказав, що це блонд насправді. На ковтку це алкогольно. Я ж кажу трошки медово, сухофрукти, може якась курага. Не знаю, це нормально, це нормальне пиво. Але ну можна і німців купити. Тут я, я чесно, нічого не можу сказати, тому що я ну, погано знаю це в стилі саме бока. Ну, другий раз навряд чи. ось навряд чи. Я краще піду до німців, візьму німця якогось. 3,5 це не моє пиво. Це не моє пиво. Це для мене як Стронглагер сприймається. Оцінка 372. Блін, а Мені знаєте, що здається? Мені здається, що будь-яка колаба з бірмайстром, яку я оглядав, вона завжди мені не подобається. При тому, що у мене немає якогось супернегативу до Бірмайстра. Взагалі немає негативу до, до Бірмайстра. Але ось дійсно так. Ось... Ромашка, що мені не сподобалось. В цілому у Бірмайстра на огляді те, що пиво було, мені здається, прям зайшло. А ні, ну хоча там мені зайшов нью Zealand Пілс, і мені зайшов топ Хопс, так здається, називається. Тому, ну коротше, ось чомусь колаби бермайстра з кимось мені, мені не заходять. І я це пиво не пораджу, але воно нормальне. Ось просто нормальне, міцне. Трошки карамельно, з курагой, з медом, ось таке, але все ж таки алкоголь відчувається. Коротше, не знаю, ось, ось, ось не знаю, не моє пиво. Я вирішив: з класики, в нас буде сьогодні саме два ну, умовно класичних сорти. Це, безумовно, Хелес, і також драйстаут eh, нуар. Прекрасною обкладинкою 5-6 алкоголю. Я вирішив, що люди, які полюбляють саме темне пиво, також хочуть, я думаю, побачити не тільки всякі манго, абрикоси, IPA, Нюінґленди, томатки і так далі, а щось більш класичне. Тому вирішив його також скуштувати тут. Я його пив один раз. Знову ж таки, це було в закладі, звичайно, якийсь винний заклад, де з пива було два сорти Андервуд. До речі, Андервуд це по. Представлення своєї продукції в звичайних ресторанах, ну, в звичайних в плані не в пивних ресторанах. Вони, наприклад, в Дніпрі доволі-доволі часто зустрічаються. Зараз їх перекриває вже мова, але до цього часто, ось саме в винних закладах, в винних ресторанах, Андервуд зустрічався як одна-дві позиції пивних. Зазвичай це ось саме Світле та Темне, Хелес Київ та ось цей нуар. І в останній раз він мені. В останній, в вперше раз він мені доволі непогано сподобався, при тому, що це не моя стилістика пива. Я не полюбляю, а, ну, dry stout. по типу сухі ірландські стаути я не полюбляю. Це зазначено в Антапті як American Stout. 5,6 алкоголю. А вода підготовлена, ячмінний солод, житній солод, хміль дріжджі. Гіркота 27, щільність 15,5. Підказка для починаючих Бергіків, він в нас такий запечений, він солодовий, він сухий і він кавовий. Тут всі підказки йдуть англійською, тому якщо що, вибачте, якщо десь помилився. Що в нас в цілому по цьому пиву, я можу ще сказати? 3,91 оцінка антаб. До речі, більше тільки. Ну, в цілому, тут всі оцінки вони 3,7,3,9. Більше тільки у кокосового мілкстауту, але він мені не сподобався, коли я його пив. Він мені здався дуже-дуже водянистим, нецікавим. Я його також один раз куштував, і тому я вирішив, не хочу все ж таки на нього робити огляд. 3,91 оцінка, 67 гривень ціна. Ну, приємний кавово-шоколадний аромат. Ну, обсмажені кавові зерна, трошки кави. Не більше. Може, десь какао. Ну, отак от, от. Я таке пиво не полюбляю. Це не моя стилістика. Це мені нагадує сухий ірландський стаут, який я не дуже полюбляю, але хто бачив, є на сторінці сліпа дегустація ірландських сухих стаутів. Ну, в ірландському стилі. От там переміг 2085. Я не можу нічого поганого про нього сказати. До речі, на посмаку йде смажене насіння. Ось смажене насіння соняшникове. Це доволі прикольно. Це пиво для тих людей, кому не цікаві світ лагери. Ось дійсно це те пиво, яке потрібно ставити умовно в заклади, де пиво представлено одні, о, одна, дві, три позиції. Ось там не багато цього пива. Людина приходить і вона обирає між світлим та темним. Алкоголь тут не відчувається. Тут ось дійсно мені ця соняшникова, соняшникове насіння. Гірчинка помірно приємна, трошки кави це непоганий, непоганий зразок темного пива. Ось і все. Це не моє 100%. Я вам поставлю 3,5. Але це дуже-дуже гарні 3,5. Мені просто сам. Сам такий сорт не подобається, але це доволі-доволі непогане непогане темне пиво, щоб людина з ним познайомилась. Або вибрала між світлим та темним. Ось я так його бачу. Ось саме як пропозиція в закладі. А це в нас хто дивився відео про зимове пиво, може зараз референс побачив, на яке пиво йде референс. І саме пивоварня сама зазначає, що це. Відсилка йде до поварні шлянкерла і їх копченого ось цього раубіра. 5 один оцінка антаб доволі непогана. 3,89-71 гривня. Всього він коштує. Ну, цікаво. Копчена, сухо, темно, карамельно. І по складу. О, тут у нас вже адекватно написано складники, тому що вже немає цього навантаження тексту. Е, так, вода підготовлена, солод, хміль, дріжджі, все. 25 гіркота, 12,5 щільність. О, от зараз він, мені здається, більш, більш приємним, більш насиченим, більш копченим. Більш таким, ну, він, він більше віддає, знаєте, копченим м'ясом, якимось, копченими ковбасками. І трошки металом. Трошки металом також є. Ну, Доволі, доволі непогано, але не вау. Не вау. Ну, все ж таки, так. В копченому пиві я хочу бачите, відчувати більше таких. Насичених димних ноток на посмаку. Як представник це непогано, як знай... О, ось це, до речі, непогано зайде як знайомство з копченим пивом, тому що це не чересчур ем, інтенсивно. Але знову ж таки, я саме Мерцен від Шленкерли не пив дуже давно, тому що у мене останній раз був урбок, якщо я правильно кажу, він був прям дуже інтенсивний. Той самий допільбок відправди, само собою, тому що це допельбок, Він також більш інтенсивний. Тут я не можу сказати, що це суперінтенсивно, але це непогано для знайомства з копченим пивом. Я розумію, що я не маю порівнювати різні стилістики пива, хоч воно і є копченим, але стиль пива різний. Ну і в цілому, раухбір така штука, яку ти не будеш пити кожен вечір, не будеш пити раз на тиждень, мені здається. Може, навіть раз на місяць. Ось хто таке пиво полюбляє, підкажіть, будь ласка, наскільки часто ви купляєте копчене пиво? Тому що для мене це, мабуть, історія ну раз на пару місяців. Ось може навіть більш рідко я його буду брати. Тому що, ну, для мене це такий смак, що ти нагадуєш собі такий: А, прикольно, прикольно. Тому ось для мене. В цьому плані я шлянкерло не беру, тому що 130-150 гривень за 0,5 все ж таки. Але ну, кусається, я обираю зараз. Якщо в супермаркеті, то це безумовно Чорнобаївка від правди за 70-80 гривень. Вона коштує копчений до пельбок, 8 алкоголю. Мені дуже подобається. Він прям інтенсивний. Неймовірно інтенсивний. Це більш просте, це більше до, для знайомства, але це і стилістики різні, до Пельбок і Мерцен. Ну я не скажу, ні, він мені не подобається. Але я не пам'ятаю, який був саме від шлянкерли, саме ось цей дизайн, там, де зелене-жовтим, тому що є червоне жовтим, є зелене жовтим. Ну, коротше, мені це просто не подобається як стилістика. 3,25 я поставлю, не моє пиво, при тому, що оцінка в Антапті одна з найбільших у нього. Тому для мене це. Слабенько саме, як копчене, і слабенько в плані, в плані тіла, але для когось це буде прямо той крок, який він може зробити для знайомства з цим пивом. Від мене 325, але 100%, якщо ви ніколи не куштували копчене пиво, димне пиво, то я можу порадити саме взяти ось цей сорт. Щоб почати свій шлях. Не купляйте там, я не знаю, полтав пиво копчений ляж. Ні, ні, ні. Краще візьміть це: 70 гривень, доволі-доволі нормальна ціна. Скуштуйте, складіть свою думку, і ви зрозумієте, чи потрібно вам далі йти в напрямку копченого, торфяного, я не знаю, пива. Ну, торфяне це трошки вже інше, але в цілому, ось якось так: 3,25, але з великим плюсом для знайомства з пивом. І ми фіналізуємо. На цей раз, а може, і загалом це фінальний епізод. В нас імперський стаут Хейхані, це в нас імперіал стаут з медом. Ех, з медом, так, медовий випуск. Всі чекали медовий випуск, який я анонсував, що буде в січні або в лютому. Але, на жаль, не склалося. Вся продукція, яка, яку ми готували на медовий випуск, яку я готував на медовий випуск, вона є. Вона залишилась, тільки потрібно нас всіх зібрати. Ми хотіли втрьох це зробити. Я Міша і ще один мій друг і зробити це цікаве. Ну, це буде не відео, це знаєте, це буде попойка, Ось дійсно, тому що там буде дійсно і міцний медовий алкоголь. Дуже міцний ну, типу там за, за 40-50. І медове вино, і медове пиво, і медові настоянки все от прям все там буде. Литовські наші різне, максимально різне. Тому ще раз скажу: якщо ви бажаєте побачити випуск про медовий алкогольне, тільки пиво, скажіть. Я ще раз, пацанов, напрягу, щоб ми це зробили, тому що ось прямо сьогодні, в день, коли знімається випуск, мені людина писала: що а що там медовий, що там медовий, коли буде медовий випуск? Я думаю, це не дуже великі кількості, але якісь кількості людей це дійсно буде цікаво. От, а ми повертаємось. Imperial Stout, от hey Хейхані. В нас тут 8,4% алкоголю, як завжди, я розумію, мені здається, чому написано 8,4 алкоголю. Так, вода підготовлена, підготовна, солод, вівсяні пластівці, мед, декстроза, хміль, дріжджі. Наскільки він медовий? Пиво і мед завжди проблема, тому що меду там дуже. Дуже слабко мед завжди відчувається. І для мене це завжди було білью. Якщо ви давно дивитесь мій канал, я завжди про це говорив. То, що я хочу в медовому пиві відчути мед. До речі, солоденько кавовий аромат. Не скажу, що медовий, може, десь, як на мене, прослідковується гречаний мед, темний мед такий. Але це більше кавовість, більше може якесь тістечко. аромат, приємний. Мені дійсно подобається. Він дуже м'який. Він прям, вибачте, отак от. Він прям дуже м'який. Я б навіть сказав, знаєте, це не в імперські стаути, це не в медове пиво. Це, як на мене, просто ось гарний зразок темного пива, який, я, який ти хочеш скуштувати. Може через те, що це вже сьоме пиво. У мене немає сприйняття алкоголю такого сильного, що я такий, боже, як алкогольно. Але це дійсно непогано, тому що воно і алкогольно. І не так сильно насичена, яка тут щільність у нас 20. Воно п'ється спокійно, не лікерно. Ось є трошки, трошки, знову ж таки, медовість тут вона загально зазначена. Але це, це легко, це легко, приємно, і при цьому алкогольно і насичено в смаку. Ти відчуваєш смак, але ти це п'єш спокійно. Блін, ось це нестандартно. Ось це дійсно нестандартна робота, яка мені дуже подобається. Ось в плані балансу. Мені це дуже подобається. Якщо ми прибираємо знову ж таки медовість, то це дуже, і дуже, дуже гарне пиво. Не очікував смачно, 4,25 На сьогодні мені це в плані вразливості, в плані того, що я дивуюсь, мені подобається найбільше. Але з іншої сторони, мети тут сильно не відчуваю. Тому ну я 4,25 поставлю саме за пиво. Якщо ми даємо мені в сліпу пиво, я не знаю, що це таке. Я б сказав би що це дійсно непогано, дійсно класно. 370 загальна оцінка людей 235 чекінів. Чому такі низькі оцінки? Не знаю. Це так само. От бачите, я, я залишив оцінку на ось цей юкатан дуже низьку, а у людей дуже висока. Ось так бачите, навпаки, там низька, ось ну умовно. Умовно, низька оцінка, а мені прям сподобалось, я ставлю високу. Тому, бачите, все потрібно куштувати і складати свою думку. Не завжди можна вестись на оцінку Антап. Це все ж таки, хоч вона і узагальнена, але це в будь-якому разі індивідуальна оцінка, суб'єктивність. Це так само, як ми на IMDB оцінюємо фільми, комусь щось подобається, комусь ні. І ось так само і тут. Є ось ця. Доля похибки. І ось для мене, якщо б я побачив оцінку Antap на це пиво там 370, я б такий, я не буду його брати. А ось бачите, як зараз я його взяв, скуштував, і я такий, блін, мені подобається. Тому все ж таки, все потрібно куштувати, а потім вже дивитись на загальну оцінку. От така думка це дійсно смачне пиво, як на мене. На завершення, що я можу сказати, ну, Підводячи підсумки, я скажу, що дійсно я сьогодні здивований. Я в гарну сторону здивований, тому що я думав, що мені більшість пива не сподобається. Саме за рахунок того, що в мене була ну, якась думка така, що це просто напівмас-маркет, ніфіга не крафт. Ось чесно, так було. При тому, що класичні сорти, по типу Форест Бланшу і цього київського лагеру, я стовідсотково знав, що це доволі непогано. От що, це те пиво. Яке може вас привести до крафтового освіту? Тому що воно не перенасичене, воно не набридаюче в своєму смаку, воно просто зроблено все збалансовано, зроблено все в норму, без всякого зайвого пафосу, як іноді зустрічається все ж таки. І ось тому для мене це більше плюс, і я можу вам його порадити. І саме зараз цим трошки здивований. Я завершую саме з Київ Лагер, тому що. Ну, мені це прям подобається, подобається. Легеньке, квітуче, трошки медове. Мм, хорошо. Так от. З топчиків. Ну, ось прям я скажу, що Київ лагер для мене топ-1. Може, це не популярна думка. І топ-2 для мене це буде саме. Томатне пиво, ось це безумовно плюс серед багатьох українських варіацій томатного пива за рахунок того, що це нагадує класичний, класичний гозе. І потім вже томат. Мені це неймовірно сподобалося. Підсумки по цьому саме випуску, ось по ось цій лінійці я вам скажу такі, що от балансує, є й те, що не подобається. Є й те, що подобається. Немає прям дуже поганого, тому що на у кожного свій смак є таке сіре пиво. Тут, бачите, вони роблять різноманіття. І туди, і сюди, от по різному, по різному, але це все мої особисті смаки. Там я сказав одно, одне півроку тому. Сьогодні я кажу так, що мені прям, давайте так, прям сьогодні пройдемо ще раз, підсумки фінальні. Що Погане, ось це сіре, ось це норм. Ось е, так. І те, що я б взяв би ще раз куштувати, це ось ці три бланшик, а ось цей Sour Imperial L. Е, і також цей медовий, тому що хочеться ще раз з ним познайомитись і сказати свою думку. От такі дивні підсумки. Дійсно вийшов величезний огляд, 15 сортів з різного проміжку часу. Перший раз таке я роблю. Я не знаю, як це змонтується, як це буде вам сподобається чи не сподобається, обов'язково напишіть свій відгук стосовно цього відео. Воно буде дуже довгим, я це розумію. Але в цілому, Андервуд, молодці. Я коли починав тільки з ними знайомитися, думав, що це буде набагато гірше. У мене чомусь була думка, що це ну таке, щось прямо ось мас-маркет, мас-маркет, щось пусте, нецікаве. А як виявилось, тут є тут є і пусте не цікаве, є нормальне, є багато хорошого і багато нормального. Коротше, з цим точно варто познайомитись. Це ось рецензія, така дивна, що є і таке собі на суб'єктивну думку, є і прям класне, є і середнє, і слава Богу, тому що є поварні, в яких є просто ну норм і погано. А тут ось на всі рівні можна зайти. Тому що я всім вам дякую за перегляд цього довгого відео. Напишіть, будь ласка, які ще пивоварні потрібно оглядати в плані таких величезних оглядів, ну, як мінімум 8-10 позицій однієї пивоварні, кого ми ще не бачили, тому що вже були і шо, і правда, і варвар, і от Андервуд, і 285, і хто ще точно був, кого ще потрібно оглянути, саме чисто однією поварнею. Що ви ще чекаєте, які саме відео вам цікаво бачити? Це для мене важливо знати. І коротше, що підписуємось, не підписуємось, лайки, коментарі. Як завжди, вживаємо наше улюблене, бажано українське пиво.